Прогноз погоди на середу 19 липня. Схід сонця 5 година 15 хвилин, захід 20 година 41 хвилина. Місяць у Близнюках, 25 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 12 в Миколаєві був зафіксований у 1979 році, а найвищий плюс 36,8 у 1966 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 19 липня 2017 року у Миколаєві та області вранці та ввечері ясно, день хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину до дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 26%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день плюс 30 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 15, плюс 21 градус, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 27, плюс 29 градусів.